Могутній, Кам'янець-Подільський. Славетний Меджибіж. Чарівні самчики. Стародавній Ізяслав. Ці місця, а також безліч інших куточків Хмельниччини можуть позмагатись за першість серед упізнаваності не лише в області, а й далеко за її межами. Та окрім цих відомих історичних пам'яток, на Хмельниччині є чимало інших місць, менш відомих та не менш вагомих для становлення історії нашої області. Серед них і замок князів Острозьких, що у Старокостянтинові, побудований ще у 16 столітті як маєток заможних магнатів, до нашого часу збереглись лише одна з п'яти оборонних веж, родова церква, частина палацу. Замкова церква була першою кам'яною спорудою, яку було побудовано в замку в місті Костянтинові. Пізніше було побудовано 5 оборонних веж. На жаль, у нас зараз залишилася тільки одна, які всі були поєднані між собою оборонним муром, ширина якого становила 4 метри, висота сягала часами 12 метрів. В'їзна оборонна брама також була двоповерхова з підйомним містком. Аби популяризувати історичну пам'ятку, цьогоріч запустили офіційний сайт замку князів Острозьких. А також тут проводять різноманітні фестивалі. Найближчий запланований вже за місяць. Ми проводимо щорічно всеукраїнський етнофестиваль «Болохівські гостини», куди приїжджає більше 50 колективів з усіх куточків України. І проводиться грандіозне свято. Будемо пробувати побити рекорд України з плетіння українського вінка найбільшого, спускати на воду. Попробуємо побити рекорд зліпіння українського вареника найбільшої кількості. І потім ці всі вареники поїдуть в зону АТО до наших хлопців. Кожне місце Хмельниччини викликає певну асоціацію. За словами директора обласного департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури Максима Левицького, Хмельниччина має бути знана не лише завдяки історичним пам'яткам, а й за своєю продукцією. Тож на тепер розробляється так званий бренд Хмельниччини. Ми почали процес обговорення з деякими громадськими організаціями даного нашого бренду. Зробили декілька презентацій концепції, навіщо брендинг потрібен, була сформована робоча група. Та навіть провели одне засідання робочої групи. По стратегії вже відбулася одна робоча група, одне засідання. Надалі ми плануємо проводити додаткові фокус-групи вже по окремим напрямкам стратегії. Але і саме з цим процесом ми будемо прив'язувати брендування регіону і продовжувати роботу саме в напрямку побудови цього бренду. Якщо у департаменті економіки розробляють більш загальні положення стосовно бренду Хмельниччини, то вже в іншому управлінні працюють над розробленням самого логотипу області. Це буде логотип на основі конкурсу відбиратися, тому що це досить такий клопіткий процес, і буде розроблено конкурс, і в результаті переможець у цього конкурсу це буде отой логотип, який буде відображати туристичний потенціал області. Обмежень щодо того, хто може брати участь в конкурсі, немає. Байдуже, ви учень, студент чи працюєте. Єдині обмеження – це критерії стосовно самого логотипу. Критерії – це буде інформаційність цього логотипу, тобто це буде відображення потенціалу Хмельниччини. Другий критерій – це його має бути те, що даний логотип мають взнавати, що це буде саме безпосередньо Хмельницька область. Тобто це може бути якась сакральна споруда, може бути якийсь один із замків Хмельниччини. Це може бути поєднання кількох елементів. До слова, внутрішній туризм доволі популярний в західних країнах. Це у підсумку не лише приваблює увагу до окремих регіонів країни, а й надає поштовху до створення нових робочих місць і, як наслідок, наповнює місцеві скарбниці. Серед інших областей України за туристичним рейтингом Хмельницька область входить в п'ятірку. При належному фінансуванні, а також популяризації краю як туристичного регіону, область має всі шанси бути інвестиційно привабливою для закордонних партнерів. Дарина Денисенко, Юрій Чорний, Володимир Паламар для інформаційного випуску.